Нещодавно міський голова Олексій Цибко видав розпорядження про призначення своєї радниці Ірини Федорової головним спеціалістом юридичного відділу, після чого наділив її повноваженнями першого заступника міського голови. Своє рішення телефоном активістам міста, які перші наважилися йому поставити це запитання, він пояснив так. Я вже бачив у Смілі своїх людей. Перший заступник був Гончаренко, свій, Смілянин, був, всі заступники, де вони, що ви за два роки, яким де ви два роки були, коли місто грабували, скажіть мої дорогі. Та призначення на керуючу посаду в Смілі людини, котра не є місцевою і на перший погляд дуже погано орієнтується в місті, обурило не лише активістів, а й депутатів міської ради, думку яких мер Сміли Олексій Цибко взагалі проігнорував. Тому це питання 1 серпня винесли на розгляд профільної комісії. Так, пункт 20, частина 4, 42. Дивимося. Голова видає розпорядження в межах своїх повноважень. Совершенно вірно. Тут ця норма закону передбачає, що міський голова видає розпорядження в межах своїх повноважень, а не які йому здумається. Посада першого заступника є виборною посадою, і людина, яка її обіймає, наділена фактично чи не більшими повноваженнями, ніж сам міський голова. Враховуючи це, до розгляду питання про призначення свого заступника міським головою одноосібно, поза процедурою, депутати підійшли серйозно. Адже згідно законодавства, в першу чергу кандидатуру першого зама має погодити сесія. Я пропоную заслухати цих осіб посадових, начальника юридичного відділу Єфремова, які погоджували дане. Пояснюю. Це службові особи виконавчого комітету, і на запрошення вони не з'явились, мотивуючи, тобто вони були запрошені. Да, мотивуючи тим, що за три дні їм не надано було письмового запрошення. Ну, чесно кажучи, в нас вистачить повноважень і без них розглянуть. У своїх висновках члени комісії були фактично одностайні. Це є виборна посада, і тому повинна бути дотримана процедура. Процедура не дотримана, а тому є порушення, фактичне порушення вимог закону і самої процедури. Я пропоную поставити питання про те, щоб скасувати дане рішення міського голови і поставити питання для того, щоб розглянути це питання на сесії міської ради. Підписуючи такі розпорядження, зауважив голова профільної депутатської комісії, Олексій Цибко наступає на старі граблі. Перший раз, коли було питання про дострокове припинення повноважень, то йому якраз звертали увагу на це, що взаємодії з радою, взаємодії з міською громадою, а не потрібно от тоді, що з'явились якісь невідомі для міста люди, напівсекретні, тому що ніхто не знав, хто вони, звідки вони з'явилися. Ну, деякі там були відомості, що певні особи там притягувались до якоїсь відповідальності органами внутрішніх справ. І отут знову йде якраз повторення цього. От особа, чого його не робить відкрито? Якщо вже вважає він, що ця особа достойна, що вона принесе користь громаді, дайте відомості про неї, зверніться в установленому порядку на сесії. От ніхто не знає, в відділі кадрів немає автобіографії, де ця людина працювала, яка в неї освіта, хто вона, що вона. Ми взагалі нічого не знаємо. І тому, ну, скажімо, в ради виникають такі об'єктивні сумніви і в чинності цього рішення, і, скажімо, кваліфікації таких осіб. Рішення неуповноважених осіб не мають ніякої юридичної сили, тому їх не потрібно виконувати. Тож більшістю голосів на профільній депутатській комісії було прийнято рішення звернутися до ради з тим, аби скасувати дане розпорядження мера як незаконне.